Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Кондратєва Максима Ігоровича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кровавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя. Для того, щоб ми з вами тут жили і працювали. Максим Кондратєв служив солдатом, стрільцем номером обслуги десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. 12 січня 2024 року загинув поблизу населеного пункту Запорізької області в ході ведення штурмових дій під час виконання бойового завдання. Шануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Кондратєва Максима Ігоровича. Сьогодні знову ми в цей скорбний день зібрались провести чергового героя нашого, Максима Ігоровича, який став на захист нашої вітчизни, неньки України, так як і ряд інших героїв, яких ми хоронили до сьогодні, які, на жаль, будуть ще. Сьогодні провести останній путь людини, яка у свої 37 років фактично мала тільки набирати тої життєвої сили, досвіду, вирощувати дітей, працювати, любити і жити. Але війна внесла свої корективи. Перш за все, хочу висловити співчуття мамі, сестрі загиблого. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе, своєї сім'ї. Це важка втрата для рідних загиблого. Ми не хотіли цієї війни, але її нав'язали нам. І на сьогоднішній день у нас не залишається більше вибору. Тільки захищати себе, рідних, той спосіб життя, який ми ведемо. Вічна пам'ять всім загиблим і Максиму. І слава Україні! Шановні присутні, дорога родина, ми вкотре знову в цьому храмі, знову розпач, знову біль і сльози. Сьогодні в останню путь ми проводжаємо чергового героя, який не пошкодував ради кожного з нас, ради клаптика української землі найцінніше, що є – це життя. Від міського голови, від цієї громади, дорога мама, сестра і вся родина, прийміть слова співчуття. На жаль, гинуть найкращі. І ми переможемо. Слава Україні! До спільної молитви запрошуємо священнослужителів нашого міста.
схиляємо перед ним своє серце і свої коліна і дякуємо йому за те, що він віддав своє життя. Тому що він виконав свій обов'язок як громадянин, як людина, як чоловік. І ми, прощаючись з воїнами, повинні завжди в серці своїм тримати цю думку про те, що Бог дарує вічне життя, і Бог дарує воскресіння і нам, і цьому воїну, який поліг, але в свій час він встане і засвідчить те, що дійсно Бог є любов. Тому сьогодні ми віримо в те, що Господь нас не залишить своєю милістю, любов'ю. І хоча ми свідки страшного таїнства смерті, і ми бачимо перед собою тільки бездиханне тіло, все ж в нас є надія на нашого Бога, що ми не просто зникаємо з цієї землі, що ми не просто прожили якийсь певний час і умерли фізичною смертю, а що в нас є майбуття, і ми знову повернемося до життя в оновленому єстві. Тому, прощаючись сьогодні з воїном, будемо за нього молитися ще, не забувайте. І моліться за живих, моліться за рідних, близьких. Кожен потребує підтримки, молитви, духовного слова, утіхи і розради.